Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла, побіг експрес. За ним я мчу безшумно-гнівно і чуда жду з брудних небес. Ліхтарить світло, блещуть змії, зникають вогники у млі, і сльозять тихо мої вії, бо мало місця на землі. 1914 рік, місто Київ. Вірш має назву «Настрій». Написав його Михайло Семенко. А це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Я завжди намагаюсь прив'язати вірш до свого гостя, так чи інакше. І сьогодні роблю те ж саме. У мене в гостях українська журналістка і поетеса, лауреатка літературних конкурсів, переможниця юнацьких турнірів журналістики. А з 19-го року, так перестрибую, у Національній спілці письменників України. Добрий вечір, Еліна Форманюк. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні. Я багато прочитав про тебе. Можна на ти? Так, звичайно. І до мене можна на ти. Супер. До речі, всі, нагадую відразу наперед, ставте лайки, робіть коментарі і там тисніть на дзвіночок. Тоді ви будете знати завжди, що скоро передача «Київміста. Поезія» на радіо «Київ-ФМ». 19-й рік. Я відразу так, до найближчого. Ти стаєш членом Національної спілки письменників України. Це була мета всього життя? Ні, це навіть не було в найближчих планах на той період. А що було на той період в найближчих планах? Просто творчість. Було цікаво саме писати. Не хотілося гнатись за якимись регаліями, грамотами, квитками, корочками. Було цього досить там в студентські роки, в шкільні роки, там конкурси Яцика, олімпіади різноманітні, якось його стало достатньо. От, не було такої мети. І на той період я і не сильно хотіла навіть на різні конкурси подаватися. Ну, хіба що там от вже воно на поверхні лежить, і там дуже прості умови подачі, і там не потрібно там пакет документів збирати. То а я який могла... пакет документів треба збирати поетові, щоб податись на конкурс? О, там дуже все цікаво. Є ж багато дуже конкурсів, особливо, якщо це державні, там, якщо подивитись навіть список вимог, там це 14-тим кеглем відступ там стільки-то, стільки-то, ага, на сторінках, автобіографія на окремій сторінці, список типу нагород і там публікації теж на окремій сторінці. Ну, мені ліниво таке робити. Я таке не люблю. От. Але так, бувають конкурси, які, мені здається, навіть спрямовані на те, щоб демотивувати людину на етапі подання на я цей конкурс. Я просто думаю, що це складно просто. Так, особливо так. Творчій людині. Так, ну, складно і... А навіщо це робити теж? Мені та часом цікаво. Ну, я так розумію, що оця окрема сторінка – це для того, щоб легко побачити її і не шукати там комісії ці. Так. Але з іншого боку, а якщо нема нагород, як приймає комісія подачу цю? Та, ну, там по-різному. Там можуть бути навіть вимоги до учасників, там, чи можеш ти подаватися, чи ні. Там, чи є в тебе там достатня кількість публікацій? Якщо це там твій перший прозовий твір, і ти ніде до того не публікувався, то існують конкурси, на які ти і не можеш подаватися. І навпаки, існують конкурси там до 30, там 30 до 30. Ну, це не конкурс, і просто так згадала. Ну, так. Так, ну, і є конкурси, там, які, в яких є обмеження по віку. І там, якщо тобі вже за 30, то ти не можеш вікова подаватися. Вікова дискримінація. Частково так. Ну, так. А ти пройшла безліч конкурсів за школу, за інститут, університет, так, за так, вуз, скажімо. Так. Топовий конкурс, от топовий-топовий в Україні, який могла б ти визначити, назвати, куди варто всім подаватись? Ну, для мене дуже солідний конкурс імені Петра Яцика. Угу.
Я колись виграла обласний етап, і я мала їхати на всеукраїнський, але я не поїхала, тому що в мене була накладка з олімпіадою з англійської мови. А у мене йолки, я розумію. Так, так, і я не поїхала на всеукраїнський етап. Ну, для мене це, типу, конкурс з такого високого рівня, і він дуже солідний. Якщо говорити там про шкільні роки, то я дуже завжди з теплотою згадую турнір юних журналістів, бо ми спочатку їздили, я їздила як учасниця в 10-му, 11-му конкурси. Турніри – це, от є олімпіади, там, де діти, угу, типу, індивідуально, скажімо так, виступають. Так. А турніри – це, типу, воно поєднано з такими дебатовими штуками, угу, це команди. Вони їздять, вони змагаються між собою, там, типу, доповіді, опанування, рецензії. От, то для мене от саме цей турнір, він дуже мені так дав поштовх на вибір професії, я пішла на видавничу справу. І загалом оцей рівень його проведення – це набагато цікавіше, ніж олімпіади, і я бачу, що дуже багато дітей, яких я бачила на цих турнірах, вони зараз працюють журналістами, працюють в сфері, і причому на дуже високому рівні. Значить, повертаючись до НСУ, шампанське пила, коли отримала корочку? Ні, не пила. Не потрібна корочка? Ну, вона в мене лежить, вона в мене є. Що вона дає письменнику, поету? Я сплачую членські внески регулярно. Чудово. Ми не будемо говорити скільки, щоб люди не думали, що поети мільйонери. Хоча хотілося поетом бути мільйонерами. Як заробляє поет зараз? Я заробляю не поезією. Я заробляю, працюючи в компанії Grammarly. Це компанія, заснована в Україні. Ну, до неї ми зараз повернемось. Да. До неї ми зараз повернемось, а поки треба ж візитну карточку, точно, хто не чув. Я сумніваюся, що хтось не чув, але так, для таких людей унікальних, я і запросив тебе сьогодні сюди. Супер. Тоді почнемо. Це, власне, вірш, який і перший в книжці. Я його так поставила на початок. Ми пірнаємо вниз у прірву глибше, ніж синій кит. Ми з тобою тримаємось лапами, ніби видри. Із минулого нам підморгує палеоліт. З післязавтра телеекрани кличуть на вибори. Не сумуй, ось поглянь на кота, як він мило спить. І ходи обійму, ця розмова не дуже вдала. В нашій прірві все ок, крім безсонь і нічних жахіть. Але я і від них залюбки би тебе сховала. Я у ліжку з тобою, як соняшник за дощем. Повертаюсь, люблю, та мені тебе трохи мало. Залишайся зі мною, торкнись мене ще і ще. Обійми мене так, щоб від тиску мене не стало. Може б ми підірвали до біса цей клятий світ. Хай згоряє на попіл над рваною тінню міста. Крім війни і любові, залишимось ми і кіт. На подушечках лап засинають весна і відстань. Я трохи загубився зараз, у мене синій кит, і там кіт. А синій кит в даному випадку це буквально так глибоко, чи це з тої гри? Ні, це про, ну є ж сині кити. Ну так. Так, так. Але у мене відразу згадалося, пам'ятаєш, років 7-10, може так, тому, да, така небезпечна божевільна гра була. Я й забула про неї, а бачиш, але ж пірнати знайшов... як синій кит, це ж востаннє, вони ж стрибали, там щось робили. Ти знайшов такі суїцидні настрої в цьому тексті. Але глибоко ж, правда? Ну, так, так. І насправді казково, синій кит – це дуже такий персонаж, воно вдивляється так, да? Ти вивчала взагалі казки України, сучасні казки України. Це ринок каскарський, правильно сказати? Не казковий. Він абсолютно реальний, але каскарський. Да? Так. Вивчала, коли писала свою казку? Ні. Ну, я дуже багато читала в дитинстві. І от саме казок я читала неймовірно багато. Я читала оці серії африканські народні казки, українські народні. Ці так, такі, так. Це, здається... такі товсті книги були. Бірма, Індія, там всі. Так, так. Так, це, так, здається, було видавництво «Веселка», напевно. То я дуже багато їх читала, і воно в мене якось, видно, відклалося в той період. І потім, коли тобі потрібно написати щось своє, от
цей бекграунд, він допомагає і він дає від чого відштовхуватись. Ну, казки бувають різні. Казки навіть бувають для дорослих. Твоя казка «Дерево казок». Угу. Хто не знає, заходите в інтернет, просто пишете «Еля Фермонюк, Дерево казок» і відразу потрапляєте на цю казку і читаєте. Який вік? От, на кого розрахована ця казка? Так. Я думаю, що це казка для молодших і середніх класів. Угу. Ніч вже не почитають батьки, вже діти мають читати самі. Я думаю, ну, і для дітей меншеньких, для дошкільнят, в принципі, так, вона була б теж цікава. Вона невеличка. Я розумію, що вона написана так, що її дуже легко візуалізувати. Угу. І навіть маленьким діткам легко уявити. Ніч, день, там я вже, да, там мене є. Місяць, ластівку, ну, тобто це те, з чим вони знайомі. І я трошки туди ввела такого дидактичного і педагогічного сенсу. Тому так, для старших діток, дітей, юнаків, вже вона буде не така цікава. Хіба далі так? Будеш казки писати? Думаю, що так. У нас небагато казкарів, я так полазив швиденько, так, да, так. Подивився. Небагато. Mm-hmm. З визначних українських казкарів тільки дві жінки, mm-hmm, поки що живі. Mm-hmm. Решта визначних топ-10 українських казкарів, їх, на жаль, вже немає. Так. Хто буде наступний? На чому будуть вчитись наші діти? Тому я коли прочитав, що ти написала казку, я так собі тихенько зрадів. Угу. Ну, це ж круто. Менше з тим, казки казками, а вірші віршами. В нашій передачі я люблю слухати. Сподіваюся, що всі, хто слухає і дивиться нас, теж любить слухати вірші наших гостей. Так. Так, ну, почнемо з такого ліричного. На вулиці, де ліхтарі шепочуть колискові бездомним щасливим псам, ти спіткнувся об кутик моєї любові. В день, коли небо роздерлось навпіл, як невдалий малюнок, ти порізався тінню моєї любові. В полі тривожному, як золота орда перед боєм, ти проростив маківку моєї любові. В царстві 30-му, не казковому, до нього лише 2 лоокости, 1 пересадка – ти знайшов слід моєї любові. В ніч на купала дівчата оберемками квіти носять, ріки у вінках захлинаються. Ти втонув у пелюсті моєї любові. Над хатою, де лелеки гнізда звили з коліс БТРів, ти злетів у вирій моєї любові. В лісі темному і скрипучому, де сойки висвистують мелодії автосигналізації, ти впіймався в сельце. Так по-дурному впіймався в сельце моєї любові. Але я вже давно не полюю на диких звірів. Клас. Я люблю рефрени. Клас, клас. Так, я люблю повторення, і в мене такого багато. Воно допомагає сформувати текст. І, ну, тому що в верлібра теж є правила написання. Ну, звісно. І він, типу, він має бути принаймні ритмічним. І це так, як нас вчили в Лесиному кадобі. По-перше, що має бути структура, і вона має бути зрозуміла. Ну, і теж мене ще на Лесиному кадобі на літературній студії навчили, що завершення обов'язково має бути сильне. А розкажи про Лесин кадоб. Так, це... Я так розумію, що це така потужна школа, це література, була... літературна. Так, це була потужна школа. Була? Ну, зараз вже немає Лесиного кадобу, на жаль, так він... Ну, можна сказати, природньо завершив своє існування. От, я прийшла до Лесиного кадобу, коли його вів Йосип Георгійович Струцюк. Це мій, можна сказати, перший наставник в літературі. От, і формат цих зібрань, він був дуже простий. Ми кожної суботи збиралися в приміщенні бібліотеки, і кожна з дівчат, в основному були лише дівчата, кожна з нас читала якісь нові свої тексти. Uh-huh. 2-3, скільки написалося за тиждень. І от ми по колу прочитали їх і починали обговорювати кожен з цих текстів. Що сподобалось, що не сподобалось, що слабше, з чим можна покращити, де можна якусь вдалішу риму, якщо це римований. Він якось вас направляв? Йосип Георгійович, так. Ну, він, типу, ми всі разом обговорювали, тобто кожен висловлювався про вірш, і Йосип Георгійович в тому числі. От, і
По-перше, оцей був режим постійних зустрічей. Тобто, ну там, коли ти одного тижня приходиш, ну я нічого не написала. Всі такі, ну окей. Коли ти наступного тижня приходиш, і я нічого не написала, ну Ель, ну та вже ж, ну якось же ж пиши. І вже на третій тиждень, ну ти однозначно щось напишеш. Тому що є оці поштовхи, є ця мотивація. Є натхнення, і коли ти постійно варишся в оцій літературі, воно в тебе постійно в голові таким фоном, ти пишеш. От, і вироблялась майстерність так. Тобто ти дозволяєш собі написати певний тривалий час, і потім бах, ти чекаєш на натхнення, на мельпомену. Ні, я не чекаю на натхнення. Я перестала вірити в натхнення дуже давно. Це дисципліна і це робота. І на те, щоб писати тексти, потрібно на це знаходити час. Потрібно знаходити зосередження, і не можна там 3 місяці взагалі не думати ні про що, там, ні про які тексти, а потім сісти і раптово написати текст. Ну, тобто, це має бути фонове. Постійно потрібно вловлювати якісь нюанси, вмикається режим спостереження. Це коли програма працює у фоновому режимі? Так, так, так. Так виходить? Так, по суті, так. Тобто, оцей режим бойової готовності. А потім в якийсь момент ти помічаєш якийсь образ, або хтось фразу якусь говорить на вулиці, і все. І воно працює як якір, і ти починаєш писати. У мене є один текст, який... Я тільки хочу сказати, ми готові послухати, тому що так. Воно само підходить, просто напрошується. Я розкажу про нього спочатку. Так. Діло було так. Ми з чоловіком живемо в такому районі, який на початку, як тільки він побудувався, він не був дуже сильно освітлений. І ми якось йшли ввечері, було вже темно, і ми пройшли так повз групу людей, всі там в чорному, в спортивному, ну, такі. Сама б я побоялася повз них проходити, темно, і ну, я пішла вперед, чоловік іде за мною. Потім ну, ми їх обійшли, він не наздоганяє, каже, мала, ти не знаєш, як правильно проходити крізь такі речі? Я кажу, а як правильно? Він каже, ну як, я йду спереду, а ти йдеш ззаду. Якщо там до мене хтось ззаду підбігає, то ти просто кричиш, я розвертаюся, і їх там теж можу покласти. От. А спереду, каже, я сам все бачу. От. І все, і мене це зачепило, я написала текст. Дуже-дуже інтимна лірика. Починається в темному провулку повз незнайомців. Моє завдання – іти позаду і охороняти твою спину. Твоє завдання – охороняти решту простору. Бо ми з тобою одної зграї. І коли мій гострий шепіт випросовує твій вовчий карк, виливаємось удвох із одного потиру. І коли ми рахуємо брунатні сузір'я на нашій шкірі, то самі стаємо сузір'ями, вітрилами, великим псом чи рибами, бо ми з тобою одного поля. І коли над нами гаряче небо, а під нами солоне море, на будь-якому земному острові, бажано субтропічного клімату, я почую кожен твій вигук, я впіймаю кожен твій погляд, я прийму кожен твій виклик, зрозумію кожен твій вигин, бо ми з тобою одного болю. І на віки віків буде воля твоя. Ти згадала чоловіка, угу. І я вирішив поставити питання так. Відповідне. Так. Ти людина творча. Так. З творчими людьми важко не просто жити, а навіть співіснувати. Угу. Я це знаю по собі і вважаю свою дружину героїнею угу. в буденному житті, бо я... Складна людина угу. в звичайному житті. І ми всі такі. Угу. Ми ексклюзивні люди, унікальні в цьому сенсі. Це не говорить, що ми там круто або погано. Такі ми. Він творча людина? Ні, в нього більш раціональний склад так. розуму. От я знаю, що творчим людям треба допомагати угу. творити. Але допомагати іноді не заважати. А іноді допомагати так. по-різному. Угу. Як він допомагає тобі? В творчості твоїй. Так. Він мене дуже підтримує. Одного разу ми їздили на нагородження, на оголошення результатів конкурсу «Лицар Карпат». Він їздив зі мною. Якщо це якісь заходи в Луцьку, він намагається, ну, на презентації моєї книжки він був. От. Я не скажу, що він там в великому захваті від цього, там, ну, але він розуміє, що деколи треба точно підтримати. Іноді він може запитати, каже, мені там треба бути, чи там не обов'язково.
Кажу, ну там, якщо це зустріч умовно в бібліотеці або десь у якійсь школі, то там немає якоїсь потреби. Якщо там я робила презентацію своєї книги, то ну, мені хотілося, щоб було якомога більше людей. Тобто добровільно всі приходили, а не якимось класом організовано так, то він приходить. Дуже підтримує, і особливо в ті моменти, коли він бачить, що в мене погляд затуманився, тобто я дивлюся в стіну, і в мене блокнот в руках з ручкою, він, ага, і виходить. А яку пораду ти можеш дати людям, які одружилися, женились, вийшли заміж за творчу людину? Не намагатися це приглушувати в людині, з якою ти живеш. Тому що невивільнена творчість, вона дуже сильно цементується, і вона не завжди виливається в щось хороше. Тобто це може стати таким камінюкою в душі, всередині. І коли людина підсвідомо розуміє, що там умовно там дружина чи чоловік не дав розвинути оцей порив творчий, то ну і наслідки можуть бути печальні. Відповідні. Так. Ну і це взагалі жорстоко забороняти людині займатися тим, чим вона любить, або там її не підтримувати, чи навпаки навіть зневажувати, знецінювати. Ну так не потрібно робити. Ну не всі ж можуть оцінити творчу роботу. Так. Ну, вони можуть, знаєш, як кажуть люди, ну що там пісні співати? Ну, вийшов, пісню заспівав, ну що там стіжки писати, да, отак, віршики. Так. Що їх там писати? Ну, написав віршик, вийшов, почитав. Ой, розказ написав, да кожен може. Далеко не всі можуть оцінити просто це. Так. Особливо поезію. Особливо поезію. Так. Бо я в третій раз, і буду кожну передачу повторювати, я вважаю поезію – це елітний напрямок літератури. Дуже спеціалізований дуже, так? Дуже спеціалізований. І треба вміти думати. Частково бути якимось філософом. Частково. Не глибоко. Можна не пірнати, як синій кіт туди. Кит, вибачте. Значить, ми говорили з тобою про заходи, які... куди ти ходиш, і що, ми перед передачею говорили, що не перетинаються між собою, да, кульки оці поетичні, їх багато. Так. А куди ти ходиш в основному? Якщо ходиш, ти кажеш, ти не дуже любиш виступати, але разом з тим, якщо виходиш, куди? Окрім першої кави, де ми з тобою познайомились. Так. Якщо є якісь читання, і мені цікаві люди, яких я там бачу, я знаю, що вони там будуть, я прийду на цей захід. Якщо мені там співпадає з часом і з локацією і так далі. Сама я в останні кілька років я здебільшого зустрічаюся або з дітьми з коледжів, або мене можуть запросити зі школи, у школу якусь, або в ліцей. Останнього разу, так, останній мій виступ був якраз у ліцеї, куди мене запросило учнівське самоврядування. Тому що зазвичай ініціатива йде там від вчителя літератури або від завуча. Так, так. А це мене так дуже здивувало, тому що це були діти. От, і що важливо, ми з ними зустрічалися після їхніх уроків. Тобто вони залишились, залишились після уроків, і вони зайняли весь актовий зал в цьому ліцеї. Для мене це був шок, тому що ну, я не очікувала, що прийде аж настільки багато людей. Бо ти мені розповідаєш, я сам в шоці, тому що я хотів запитати, як вони сприймають. Так, так. І вони так уважно слухали, і вони задавали дуже цікаві питання. І було видно, що питання це не ті, які там їм вчителька на листочку підказала. Це вони самі формулювали. Так, а можеш пригадати якесь питання, яке ти вважаєш цікавим, ну, от, щоб зрозуміти природу їхню? Ну, от питали там, з чого може початися вірш, як виникає от сама ідея. Ага. От, тому що, ну, де ти береш натхнення, це, типу, одне запитання, так. А коли вже занурюється людина в сам процес... Це теорія, фактично, вже. Такі деталі розпитує. От таке було цікаво. Скоріше за все, ця людина пробує. Так, намагається. До речі, дуже видно таких дітей зазвичай. Ну, скажімо так, 100% зали у тебе було. Зі 100%, от кого б ти, скільки відсотків ти відмітила б отаких літературних людей? Ну, дві дівчинки до мене підходили і казали, що вони пишуть. Одна саме розповіла, що якраз теж вона виграла конкурс напередодні обласний. Насправді, пише дуже багато хто, просто не всі зізнаються. Не всі говорять. Так, це особливо правда. Хлопці, вони соромляться, але бували і такі, що підходили і казали, от я пишу. Ну, пишу. Я для чого це запитую, згадую, тому що хочу сказати всім, хто любить писати, прозу, вірші,
Будь ласка, по-перше, слідкуйте за нашою передачею, по-друге, приходьте на зустрічі, вони відбуваються в Купідоні, перша кава суботи, вони відбуваються в моді, там з середи до неділі, всі дні забиті різноманітними літературними зустрічами, конкурсами, вправами навіть, якщо хочете. І от нещодавно у мене було відкриття, Роман Кухарук був у нас тут в студії, ми з ним спілкувалися, ви можете подивитись цей ефір. Він пропонує свої вишневі зустрічі на Грушевського 9 в бібліотеці Остапа, імені Остапа Вишні. Там було цікаво, там був композитор, а пам'ятаю Андрій, який прийшов, зіграв нам Лятошинського. Клас. Круто. Я почув вірші, які я не чув. Кухарук прочитав цікавий вірш про Київ. Угу. Я його навіть собі забрав. Я збираю такі штуки про Київ. Так що заходьте, заходьте. Це ж можна альманах видати віршів про Київ. Музиканти це зробили, до речі, в... не буду брати, 19-20 рік. Зібрали пісні про Київ. Їх було небагато, взагалі пісень про Київ дуже багато. Але якісних, на мою особисту думку, небагато. Зібрали, і було таке, було таке. З музикою. Так. Пробувала писати для... вірші для пісень, пісні фактично, але не музику, а саме тексти. Була колись така ідея, і, ймовірно, колись я спробую. Але ну, це теж, типу, це працює в дві сторони. Зазвичай буває навпаки, що саме от музиканти, вони знаходять якийсь текст, який вони бачать, як покласти на музику. От. І тоді вони там можуть перепитати, там, чи не проти ви, щоб ми використали цей текст. От. А от так прям от написати саме от пісню, ну це треба і музику відразу писати, а потім шукати, хто її буде виконувати. Ну, знаєте, може, не всі її захочуть виконувати. Це я зараз звертаюся знову ж до слухачів і глядачів, що пані Еля, вона знає луцьких реперів, дуже відомих в Україні. Дуже відомих в Україні. Тусується там з ними. Не знаю, зараз, не зараз, але знає. І мене дивує, ніколи ти не пробувала цього робити? В одній компанії, там, тусовка і ні? Ну, це теж вірші, реп, це, ну, так, це вірші. Це розкішні тексти. Ні, я не пробувала читати, я завжди була слухачем або критиком, іноді. Дені Дельта, я тебе відмічу хештегом, ти почуєш це. Дені дуже розкішний поет, і от його римування, воно на дуже високому рівні, це завжди приклад. Я намагався його сюди запросити, але ж, ти знаєш, він людина принципова, і він сказав мені, ще зарано. Ще зарано. І ну, от ми чекаємо. Настане той день. Ми чекаємо. Настане, сподіваюсь. Але день настав, коли ти прийшла до нашу студію, і ми залюбки послухаємо твої вірші і твою поезію. Так, супер. Я зараз буду читати вже ті тексти, яких немає в збірці. Нові? Новіші, так, так. Вау. У нас майже в кожній передачі ексклюзив. Хтось приносить щось нове, ще ніколи ніде не читав. Клас. Так. Половина жінки тобі ніколи не докорятиме. Скаже, ось тобі двоє синів. Ідіть, мої любі, самі здобувайте хліб із зотлілих териконів. Половина жінки закінчить кожну твою війну. Зігріє ядро землі, розітре жорнами гори, аби вкоротити тобі дорогу додому. Де поцілує, там озеро вирине із глибин, де обійме, там зійдуться тектонічні плити. Така ніколи не дорікне, що врожай абрикосів залишився на тому березі, де сонце сходить найраніше. Бо носить під серцем усі плоди світу, бо має з собою усі ліки, бинти і знеболювальне. Весни пронизують її наскрізь, щороку глибше, аж поки якась не пришпилить до твого обійстя, як метелика. Так удвох поранені і зустрінете присмерк чи присмерть, чи гуркіт грому. І я ще відразу прочитаю залюбки. Другий залюбки з послухаємо. Цієї серії. Так. Цей вірш, до речі, був написаний в 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення. Спіймати Бога війни за хвоста непросто, як ластівку. Тільки ця віщує дощі, а Бог війни. Ну, ви розумієте.
Великий вибух трапився, бо він розважався саморобною гранатою. Маленький Бог із армією пластилінових солдатиків. Ось він, найдревніший мандрівний сюжет. Куди там Шекспіру з його трагедіями? Втім, любов – це теж довічна війна. У місяць Персеїд не прогавте, як ширяє у небі знуджений Бог війни. Тисячолітній хлопчик радісно шепоче. Доброго ранку, В'єтнам! Доброго ранку, Афганістан! Доброго ранку, Україно! Такий другий – це така сага у мене була, вікінська, я так сприйняв. От перший – це, я ще в якийсь момент подумав, що це така антіПТСРна молитва, щось таке. Угу. От я так собі відчув. Взагалі, з психологією як ти? Колись я читала книжки. Я полазив у тебе в інстаграмі і знайшов емоційний інтелект, книжка, яка допомагає бути розумним. Так, так. Що таке емоційний інтелект в даному випадку? Це вміння розуміти почуття іншої людини і мотивацію іншої людини. Це взагалі вміння розуміти інших людей, або принаймні намагання їх зрозуміти. І оце і є бути розумним, за версією Деніела Голмана. Ну, це, типу, розум і емоційний інтелект – це трошки, напевно, різні поняття. Хоча одне не виключає інше. Можна бути дуже розумним, але можна не вміти абсолютно ніяк спілкуватися з людьми. І можна бути там невизнаним генієм. Ну, що говорить, що начитаний не значить розумний. Та, абсолютно так. Які емоції переважно виражаються в поезії Ели Форманюк? У мене. Ти контролюєш? Ну, ти коли пишеш вірш, ти контролюєш надзавдання? Чи це лється, і потім ти розумієш, а, отака форма? От не завжди я контролюю те, як він закінчиться. Іноді ідея виникає з того, що о, треба написати вірш про тето-тето. Ага, о. От, є в мене вірш там про приказки. Я обігрувала різні приказки. А є навпаки, там є от початок. Половина жінки тобі ніколи не докорятиме. В мене ця фраза тривала в голові там довгий період часу. Я не знала, як його продовжити. Я не знала, чим він закінчиться, але от я точно знала, що це мусить бути початок. А ти не відчуваєш певну штучність от в таких, ну я скажу, продуманих віршах, а то творах, не вір, творах? Ні, не обов'язково. Ну потім, коли складаєш, от те, що прийшло там умовно за 5 хвилин, от не порівняти з тим, що прийшло за 3 місяці. Можливо, воно ідеальне, за те, що не буває, але от це видається природнім таким, от як стихія. А це така штучність така, ні? Це цікава штука. Насправді, мені здається, не так важливо, за скільки часу цей вірш був написаний. Більш важливо, нас і на студії вчили відповідати на питання, про що твій вірш. Ну, я такий критерій взяв часу наразі. Так, так, так. І ну, якщо ти не можеш там одним реченням описати, про що твій вірш, і коли це просто набір рим. От є багато віршів математичних. Коли от він римований, він ритмічний, ти його читаєш, ну так, це рима. Але він ні про що. Але ти не можеш зрозуміти, про що він. Та, то оце штучне. І такі вірші теж можна писати і швидко, і повільно. Я от більш, я завжди відштовхуюсь від теми. І іноді тема, от теж в мене може з'явитися рядок, от саме римований. Я розумію, що цей вірш буде римований, тому що от перший рядок, який є, він мені римується. От, і ще тут в мене теж є текст, зараз я його прочитаю. От ти коли сказала, що... Вибач, ти поки шукай текст, я скажу. Ти коли сказала про те, що просто рима, нагромадження, і ритмічно, і звучить класно, мені чомусь Калуш здався. От, ну, Калуш, група Калуш, там же ж не зрозуміло, про що він співає. Але робить він дуже класно, він ритмічно, і воно звучить, і чіпляє, але щось в цьому є. Ну, не завжди римовані вірші – хороші вірші. Буває по-різному. Цей текст у мене з'явився взагалі з останньої фрази.
І він з'явився, дуже цікаво виникла ця штука з назвою книжки. Тому що я коли знала, що мені потрібно буде готувати рукопис, мені відразу прийшла назва. Дуже багато письменників мучаються над назвами книжок, особливо поетичних. Ти швидко знаходиш? В мене відразу просто з'явилась ідея, от вона мене прострелила. От, але є така трошки в нас традиція на Волині книжку називати якоюсь фразою з текстів своїх. Ага. От. Ну, і... це, я думаю, не тільки у вас на Волині, так, насправді. Так, так. І от в мене виникла назва «Срібло і світло», а вірша про «Срібло і світло» в мене не було. Я його написала. Називається «Янгол». Дай мені руку в смутку і ніжності. Гайда додому, в сонця колиску. Лози зав'язують мить, в якій ти застиг. Згадка, мов змій, у повітрі зависне. Русла окопів вкриті ковилами. В обрій петляють, ніби сновиди. Верби і круки над прапором схилені. Плаче на згірку, діва обида. Люди заметені снігом і градами. В землю вростають вдови і битви. Там, де ми з тобою осядемо, тихо триватиме срібло і світло. Прикольно. Про що я хочу з тобою поговорити? Мені здається, це дуже знаково. У 23-му році ти їздила в Польщу. Угу. Як місто називалося? Влодава. Да, Влодава. І з твого інтерв'ю, і потім я почитав, ти сказала, що це місто називається «Місто трьох культур». Угу. І от з цього, з цієї фрази я почав шукати це місто. Угу. Мене зачепила ця думка, взагалі ця концепція. Угу. Я перший раз чую про це. Розкажи коротенько, але чи це тільки літературні конкурси, чи фестивалі, чи там залучено щось іще, якісь види мистецтва? Так, так, це цікаво, цей фестиваль виник, і цікаво він триває зараз. Це п'ятий рік, так? Так, так. Ну, він налаштовувався як така потенційна співпраця трьох країн – Польщі, України і Білорусі. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, то, типу, Білорусь замінили на Литву. Що логічніше? Так. В принципі. Так. Ну, для Речі Посполітої, Влодава, це логічніше. Так, сама Влодава, вона знаходиться на перетині. От якраз другий берег отих Шацьких озер. Ну, це ж Холмщина. Так, так. Хелм, ну, тобто Холм. Там, типу, сходяться оці три країни. Так, так, так. І так воно, ну, троїстик культур, так він і виник. От. І тепер Литва представляє себе на цьому фестивалі, але я розумію, що не виключено, що коли закінчиться повномасштабне вторгнення, то, типу, білоруси повернуться? Цілком легесенько їх запросять знову. От такий був нюанс. А хто був з представників мистецтва, мистецьких галузей, окрім поетів і письменників? Так, були там творчі колективи пісенні, і якраз це були дітки, які перемістилися в це місто, в Влодаву, після початку повномасштабного вторгнення. От, і там вони, типу, займаються гуртками, вони, типу, продовжують діяльність цих творчих колективів. От, то були також і вони, були тексти з більшості. І сам цей фестиваль, він більше був як, типу, оголошення результатів і там оголошення внеску, маніфестація внеску там певних людей в там, культуру своєї країни. Тобто це був такий формат напівнагородження, напівофіційне якесь оголошення результатів. Тобто як таких виступів? Як таких, ну, типу, там були виступи, але от вони були не, типу, не якорем всього цього івенту, вони були так переміжко. Ніж... Типу, офіційна частина нагородження, і це і було над завданнями головної ідеї цього фестивалю, так? Так, так, так. Підведення підсумків, що називається. Ну так, суть. Хочеться вірш. Угу. Так, треба. Це моя короночка. Я цей текст завжди читаю, і я його теж дуже люблю. І якби я завтра от вмирала, і мені треба було вибрати якийсь один текст, який залишиться після мене, то я б його лишила. Більше можна нічого було вже не писати. Мамай. Козак вдихає сонце через очеретину і випускає хмари замість диму. Із люльки такої великої, що аби набити її тютюном, вистачає лиш трьох врожаїв. Козак Мамай
загрібає морське каміння у жмені. А коли встиляє ним чумацький шлях, то зриваються скелі із кримських гір та стогнуть Карпати, виростаючи на цілий подих. Козак грає на бандурі, і малі та тарчата плачуть у срібних колисках, кличуть маму і тата. Козак встиляє китайками кожен крок, бо не знає, де лежать ті, кого китайками вкрити не встигли. Мамай однією рукою досіває жито, а другою гладить вуса сома, такого старого, що пам'ятає, як Дніпро пороги сточував. Мамаєві плечі вкриті шрамами та тисячею сліз, тієї, що пов'язала на пояс рушник із вишитою калиною. Лиш вузлик на пам'ять зав'язати не посміла, щоб він її забув. Клас. Там. Цікаво, до речі, створити теж збірку різних поетів, які писали так чи інакше про козаків. Угу. Це мандрівний образ. Так, це мандрівний дуже образ, заманливий. Це певна тяглість же, да, відчувається в цьому всьому. Ми з тобою, і всі ми всі живемо в такий складний і дуже цікавий час, насправді. І якби, от що для тебе зараз найстрашніше, водночас найпрекрасніше? От в цей час. Що викликає емоції жаху і разом з тим, ну, приємного подиву, гордості певної? Це те, що я називаю жахливе і прекрасне. Угу. В мене є улюблена цитата, я відповім на це питання цитатою. «Наш світ без любові – це мертвий світ. І неминуче приходить година, коли, втомившись від тюрем, роботи та мужності, прагнеш викликати в пам'яті знайоме обличчя. Хочеш, щоб серце розчулювалось від ніжності». Це Альбер Кам'ю «Чума». І дивує, і водночас лякає ця присутність любові в усьому, чим ми займаємося. І зрештою, я вважаю, що це єдине, що має значення наприкінці. Сильно. Красиво. У нас залишилось, ось, я попрошу прочитати не свій вірш, як я завжди прошу. Так, так. Хто це буде? Що це буде за вірш? Так. Я знаю його на пам'ять. Вас тут інтернет трошки підтуплює, але я спробую його прочитати на пам'ять. «Чорна чаша наповнена вщерть, і воістину нас небагато. Що ж сорочку пошито на смерть? Одягаєш неначе на свято. Перезвідано друзів і рід. Сатаніють в кишені дукати. Ти виходиш у світ із воріт, воріженька свого шукати. Щоби в ніч праздникову оцю з ним удвох, протинявшись шинками, наостанок шматками свинцю обмінятись немов крашанками». Ігор Римарук. Це була Еля Форманюк в передачі «Поезія Київміста» на радіо Київ ФМ. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.